Привіт! Вітаю вас на каналі ArtProstor.ua. Сьогодні створюємо панно «Мій рідний мистецький край» в техніці аплікація. Панно – це вид монументального мистецтва, живописний чи скульптурний твір декоративного характеру, призначений для оздоблення стін або стелі. Тож перейдемо до роботи. Приготуйте ножиці, простий олівець, клей конторський, можна ПВА, кольоровий папір. За основу я обираю аркуш світло-зеленого кольору. Оскільки тема роботи «Мій рідний мистецький край», потрібно все врахувати. Наш рідний край має кольори та рослини-символи. Тож я обрала волошки, колосся пшениці, мак. А слово «мистецький» говорить про причетність до мистецтва. Я зображу палітру в блакитно-жовтих кольорах та пензлі. І додам нотки. На блакитному папері малюю палітру. Але краще виготовити шаблон і обвести. До речі, шаблони для сьогоднішньої композиції ви можете знайти на моєму телеграм-каналі, покликання на який є під цим відео в описі. Для поєднання синього та жовтого кольорів на палітрі прикладаю ось так жовтий папір. Обводжу потрібний фрагмент. Вирізаю. Склеюю і отримую палітру в кольорах прапора. Для фарб, які мають бути на палітрі, обводжу кружальця із різних кольорів паперу. Ось таким чином. Вирізаю. Одразу приклеюю кружальця до палітри.
Ось в такому положенні посередині розташовую палітру. А далі потрібно спочатку заміряти і виготовити деталі, не поспішати, визначити, що за чим приклеювати. Зараз я заміряю довжину пензлика. На виворотньому боці малюю 2 пензлики. Вирізаю. Для металічної частини пензлика обираю ось такий колір. Обводжу, вирізаю, приклеюю. Те ж саме повторюю з другим пензликом. Лінером намалюю щетинки. Прикладаю. Результат мене задовольняє. Але ще не приклеюю. З синього паперу будемо виготовляти волошки різних розмірів. Складаю клаптики паперу, як для сніжинки. Обрізаю край зубчиками. Розгортаю. Дорізаю те, що потрібно підправити. І в нас є перша квітка. Зменшую 2 наступні квадратики паперу і роблю те, що з першим клаптиком. Прикладаю квіти на основу. Вони мають розміщуватися під палітрою. Із зеленого паперу виготовлю листя.
Беремо маленький прямокутник, згортаємо навпіл, малюємо пів листка, вирізаємо. Я трішки зминаю його, розгортаю і отримуємо ось такий рельєфний листочок. Виконую ті ж дії з наступними листочками. У нас їх 3. Перш ніж склеювати ці предмети, легкою лінією намічаю розташування палітри. Так буде зручніше розташовувати і клеїти квіти. Тепер приклеюю квіти. Пелюстки промазую клеєм не повністю. Таким чином вони будуть відходити від основи і створюватимуть об'ємні форми. З жовтого паперу відриваю шматочок. Зминаю, скочую його в руках і приклеюю серединку на волошку. Прилаштовую листя. І ось таким чином приклеюю його. Палітру промащую клеєм знизу виворітнього боку. Верхня частина залишається неприклеєною для об'ємності. Пензлики продіваю в палітру. Прилаштовую. І приклеюю. Також не повністю. Ось бачите, вгорі неприклеєні деталі трішки стирчать, нагадуючи багато прошарків, як у листя капусти. Але це ще не все. Для маку спочатку виготовимо шаблон. Для цього потрібно намалювати 2 кола різних розмірів. Беремо будь-які круглі підручні матеріали. Особисто я обводжу кришечку і склянку. Бачите, маємо 2 різних за розміром кола. Розділю кожне коло на 3 сектори, як логотип у марки Mercedes. І намалюю по 3 пелюстки маку в кожному колі. Краї пелюсток хвилясті. Вирізаємо. Шаблони прикладаємо на червоний папір, обводимо. Знову вирізаємо.
Складаю пелюстки ось в таку послідовність і зминаю їх, щоб надати гофрованого вигляду. Готові пелюстки одразу склеюю в квітку. Далі виготовимо серединку мака. З чорного паперу вирізаємо маленьку квіточку, наклеюємо всередину. Вирізаємо маленьке зелене коло, приклеюємо на середину чорної квітки. Отримуємо мак. З жовтого паперу виготовимо колоски пшениці. Міряю довжину і вирізаю 2 смужки. Одну смужку згортаю, на виворітньому боці малюю пів колоска, вирізаю, розгортаю. Ті ж дії виконую з другим колоском. Третій колосок буде довшим за попередній, але виготовляю його тим же способом. Колосся теж можна трішки прим'яти, надавши йому об'єму. Складаю в композицію. Відтинаю зайве, приклеюю колоски. І тут я бачу, що мені не вистачає листя, тому додаю ось такі жовті смужки. Вирізаю листя маку. Тепер можна приклеювати листя та квітку маку.
Ще бажаю доповнити нашу композицію нотками. Малюю їх на червоному папері. Вирізаю і приклеюю над волошками. Напишіть в коментарях свої враження від сьогоднішньої роботи, адже вона була клопіткою, але результат радує. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. А з вами творила Людмила Буглак. До нових зустрічей!